За супутниковими знімками можна побачити, що Венесуела збільшує свою військову присутність біля кордону з Гаяною. Водночас, країна заявила про намір шукати дипломатичні шляхи для вирішення територіальної суперечки щодо регіону Есекібо, який багатий на нафту та визнаний територією Гаяни. Січневі знімки від компанії Макса показали розширення операцій на Венесуельській військовій базі на острові Анакоко, розташованому на річці кордоні з Гаяною. Там було зрубано кілька ділянок тропічного лісу та знищено бульдозерами. Також на знімках можна побачити нову інфраструктуру та кілька броньованих машин, а також вартоліт та покращені під'їздні шляхи на злітно-посадковій смузі. Ще далі на півночі від бази, на перетині річки, видно важку переправу, а також великі відкриті площі тропічного лісу. На узбіччі дороги помітні великі склади, схожі на будівельні матеріали та три бронемашини. В січні Венесуела похвалилася розширенням своєї військової присутності у регіоні на пропагандистських відео, де показано бульдозери, легкі танки та бойові машини піхоти в Русі, а також гелікоптери. Сучасна суперечка щодо Есекі бобере свій початок ще в 1899 році, коли в Парижі відбувся трибунал для визначення кордонів гаяни, коли та була британською колонією. Однак венесуельці не брали участі в трибуналі і вважають його рішення несправедливим. Вони також вказують, що регіон Ессекібо був колись частиною Венесуели за часів Іспанської імперії. Питання зараз розглядається міжнародним судом ООН, хоча Венесуела стверджує, що він не має повноважень ухвалювати рішення. Суд попередив Венесуелу про те, що будь-які дії, які можуть змінити статус кво в Ессекібо, недопустимі. Виявлення нафти у водах неподалік від узбережжя Есекібо у 2015 році спричинило ще більше напруги у суперечці. Конфлікт ще загострився в цьому році після проведення гаяною аукціону ліцензій на дослідження регіону. 4 грудня 2023 року в Венесуелі пройшов референдум щодо приналежності Есекібо. Влада Венесуели заявила про те, що понад 95% виборців підтримали контроль над регіоном, який належить Гаяні.